перекрили дорогу через відключення електроенергії. Мешканці трьох будинків житлового комплексу «Чудо-город» влаштували мітинг. Все тому, що о 8 ранку залишилися без електроенергії та опалення. Деталі – Іван Герасимчук. Трубильник. 5000 человек ждут без воды. Послушайте, у нас ежедневно в нашем городе проходят данные мероприятия. Облэнергокомплексно отключает разные части города. И люди ждут несколько часов. Да, мы ждали, когда предупреждали. Никто не предупредил. Утром проснулись, все отключено. Через митинг на Середньофонтанській утворились кілометрові затори. Водії були змушені порушувати правила дорожнього руху, аби дістатись точки призначення. Усе під пильним наглядом патрульних. Місцеві ж кажуть, тільки так можуть домогтися свого. Адже відключити електроенергію в період пандемії нібито ніхто не мав права. У нас вчора повісили об'явлення, що нас відключають за борги. Люди не можуть вирішити вопрос з підключенням, тому що не знають, хто конкретно виключив, хто конкретно дав прикази, хто конкретно виключив і хто должен включити. В домах сидять діти, яких нечим кормити, не на чим приготувати їду. У нас в квартирах старики, які боліють. Нагадаю, мешканці квартир на Середньофонтанській 19 досі не мають всіх документів на своє житло. Адже будинки фактично не введені в експлуатацію. Тож кошти за електроенергію люди сплачують голові ОСББ. Жінка на зв'язок не виходить, бо нібито захворіла. А от водії, що стали в заторах, розділились на два табори. Скажіть, як ви ставитесь до таких акцій протесту? Чи підтримуєте? В правовому полі люди мають право на протест. Тому я підтримую. Так, мені це незручності трішки створить, але це право людей. Так що. Раптом завтра мені потрібно буде протестувати проти чогось. І я б хотів, щоб мене люди теж підтримували, якщо я це роблю в правовому полі. А я от не можу доїхати 150 метрів до магазину. Со сторони ЖД вокзалу під'їхати не можу, тому що посередині знаходиться парапет, як ви бачите, правильно? От і все. Давно ви тут ждете? Ну, вже минут 20. Как? І ці ж люди потім прийдуть в магазин АТБ покупати продукти, розумієте, які стоять тут в кузові знаходяться. Вже за годину такого мітингу електропостачання в будинку відновили та навіть пообіцяли світло більше не вимикати. Івана Герасимчук, Євгеній Ячменцев, 7 канал.